сьогодні вперше в Україні почався фестиваль садових центрів. Цей захід організований спільно садовим центром «Інтерфлора» і журналом «Нескучний сад». В заході приймає участь більше 45 організацій. Це провідні садові центри, найкращі розсадники України та компанії, які займаються супутніми товарами. Особисто я задоволений проведенням цього заходу. Навіть не очікував такої кількості відвідувачів. Захід відвідало більше 1000 відвідувачів. Нам дуже понравилось. Ми купили те, що ми шукали. Діти теж, в принципі, в повному восторгі. Все добре. Погода замечательна, люди привітливі, дуже великий вибір рослин. Фестиваль чудовий. Я їхав в маршрутці і з'ясувалося, що пів маршрутки їде сюди. Ми часто сюди заїжджаємо, щось вибираємо, тому що тут дійсно і скидки хороші, і вибір дуже хороший. Басейн собі присмотрели. Також задоволені і всі учасники цього заходу. Якщо є вот таке подвижничество, що людей об'єднують і все-таки возвращають їх к істокам, к цвітам, к растінню, к тим же дітським крикам, к тому же шашлику на природі, це прекрасно. Мечти наші повинні воплощатися. Дуже приємно, що дуже багато відвідувачів. Вся стоянка, ви бачите, забита машинами. Хочу пожелати, щоб це мероприятие продовжалось із года в год, і можна навіть несколько раз. Я думаю, що за таким фестивалем є майбутнє, сподіваюся, що він в майбутньому ще більше розшириться. Вся ця продукція, яка представляється тут, вона просто приносить радість і всім посетителям, і продавцям. В рамках цього заходу було проведено більше 6 семінарів. Я приїхав сюди в час дня, зараз вже около 4, і я совершенно не почувствовал, як пройшло це час швидко, настільки цікаво було. Підсумком проведення фестивалю садових центрів стане допомога дітям, які постраждали в ході військових дій на сході України. Через деякий час ми опублікуємо звіт розподілу цих коштів. Від імені садового центру «Інтерфлора», від імені всього колектива дякую всім покупцям, всім відвідувачам за те, що вони приїхали і скористалися нашою такою унікальною пропозицією.